Глава 28. Останні пригоди коров'єва і бегемота Ніхто не міг впевнено сказати, чи були насправді ці силуети, чи тільки привідалися, а якщо були, то куди поділися. Відомо тільки, що через кілька хвилин коров'яв і бегемот підійшли до Торгсену на смоленському ринку. Швейцар перегородив дорогу високому худому громадянину у картатому костюмі, сказавши, що з котами не можна, але кіт обернувся на маленького чоловіка, щоправда, з котячою але ця парочка дуже не сподобалася швейцару, і він сердито говорив, що у магазині продають тільки на валюту. Блазнюючи, кіт закричав, що у нього повний примус валюти. Швейцар відступив. Оглянувши магазин, коров'єв голосно похвалив його, на його голос обернулися здивовані обличчя, хоча те, що говорив коров'яв, було правдою. Магазин був прекрасний, тільки купити у ньому міг не кожен, а той, у кого була валюта, зберігання якої було суворо заборонено законом. Бегемоти коров'єв завітали у гастрономічний відділ, з якого і розпочали погром. Спочатку бегемот з'їв кілька мандаринів і плитку шоколаду, звичайно, забувши заплатити за це. Продавшися, підняла гвалт. Коров'єв, звертаючись до відвідувачів, говорив, що бідному чоловікові вже й мандарину не з'їсти. Несподівано його слова викликали співчуття, а потім і підтримку. Якийсь бідно, але охайно одягнутий дідусь, що купив три. Мигдалевих тістечка схопив тацю, на якій красувався шоколад, доки його не торкнувся бегемот і вдарив нею по голові іноземця, який прискіпливо вибирав сьомого. Іноземець сів у діжку з оселецями і закричав чистою російською мовою, без усякого акценту, очевидно, від потрясіння, вмить оволодівши невідомою йому до цього мовою. Швейцар засвистів, бегемот. Хлюпнув бензину на прилавок і тою мить охопило полум'я. Почалася паніка. Покупці кинулися з магазину. Через хвилину весела парочка була вже біля грибоєдовського дому і увійшла в ресторан, але шлях на веранду їм перекрила дівчина, яка невідомо для чого записувала у книгу відвідувачів ресторану. Вона попросила їх показати посвідчення. Коров'їв здивувався і запитав, які. Саме посвідчення з'ясувалося, щоб обідати в ресторані, треба мати посвідчення, що ти письменник. Коров'єв знову здивувався, хіба щоб пересвідчитися, що Достоєвський письменник треба бачити його посвідчення, чи недостатньо прочитати хоча б сторінку його творів. Дівчина хмуро зауважила, що він не Достоєвський, на що знову глазуючи зауважив, звідки вона знає. Дівчина не дуже впевнено сказала, що Достоєвський помер. Бегемот закричав дурним голосом, що Достоєвський безсмертний. У цей час з'явився Арчибальд Чибальдович і велів пропустити цих відвідувачів. Здивування всіх не було краю, коли він повів гостей до кращого столика і забезпечив обслуговування на самому високому рівні. Арчибальд Чибальдович, як і всі, чув плітки про дивні події у Вар'єте, і він відразу зрозумів, хто ці відвідувачі, і сваритися з ними. Ні за що не хотів. Лише переконавшись, що все за столом зроблено належно, він відійшов від гостей, як сказав, на кухню, щоб самому подивитися на страву, що для них готували. Але на кухню він не пішов, а взяв у коморі чудові балики, загорнув їх у газетний папір. Перевірив наявність свого пальто і капелюха, лише потім зазирнув на кухню. Але не судилися в веселій парочці поласувати стравою, приготованою для них. На веранду вискочили троє з револьверами у руках і відкрили вогонь, намагаючись вцілити у голови коров'єва і бегемота. Але ті відразу зникли наче й не було їх, а з примуса вирвалося полум'я, через хвилину увесь дім палав. Арчибальд Арчибальдович, що вчасно вийшов через боковий хід, стояв і дивився на пожежу. Під пахвою він тримав два величезних балики.